Доброго дня, Миколаїв. 23 листопада, 24 рік. Листя падає, а ми далі працюємо. Далі працюємо, отримуємо посилочки, готуємось до наступного сезону. Як завжди я кажу, всі посилочки, що я отримую, це не реклама, це нічого. Хочете дзвоніть, хочете не дзвоніть, ось. Кого купували, все, нічого ми не ховаємо. І я попереджаю продавців, яких купую, що таке буде відбуватися. Хочуть вони з цього, не хочуть. Хочуть, хай відсилають, хочуть, не відсилають. І ось, придбали ми підщепу собі. Придбали, має там бути підщепа, не знаємо, що там. Ми тільки не отримали. Придбали собі підщепу. Але чу на майбутні саджанці, на зимову і на літню околіровку. Зараз ми проведемо розпечаточку, так сказати. Будемо намагатися, це буде довго. Почекайте. Ну що, нарешті ми добралися, розпакували. Ось такі маємо підщепи. Ну що я вам скажу, коренева гарна, запаковано було гарно. Коренева жива вся, яка є, знову ж, ми її зараз не будемо розпаковувати, так як воно зв'язано, не будемо перераховувати. Це все буде робитися, ну бачу, сортність як посортовано не дуже, тому що ось є ось. Тут, не знаю, враховані вони, не враховані. Бачимо, які і тоненькі, і товстенькі. Ну, я вам відразу кажу, ціна, якість. Якщо ми брали Волинь сад, є відео, попереднє відео. Там ми брали Алечу, не пам'ятаю. От, навіть брехати не буду, щоб не, ну, в районі там 5 гривень чи що, щось, як зазвичай коштує. Там дійсно один в один, там здоровенні коріння, там все гарно. Це ми брали по 2 гривні. Ну, яка ціна, що маємо, то маємо. Ми, для чого ми це беремо? Є в нас перевірені продавці. Ну, от для того, щоб ви розуміли, що коли ви знаходите десь... Я знав, що таке буде, я знав, що це буде. Ось ми придбали це по гривні. Це на літню окольоровку. Ну, я вам скажу, що це... Ну, яка ціна такій саджанці по гривні. Знаєте, чесно говорячи, я зараз буду говорити, що там задорого чи що, щось мене не влаштовує. Ти, дядько, брав, бачив, що купував, можна сказати. Ось, маємо, я не знаю, по 50 штук, здається, тут пучку. Ну, на літню кольоровку вони виростуть і будуть вони, я думаю, нормальні. Ці по гривні, ці по 2 гривні. То я думаю, що тут говорити. І ми придбали ось антипку. Ми придбали антипку. Ну, антипка, мені здається, можливо, я не знаю. Я ж кажу, будемо рахувати потім. Не хочу я зараз розпаковувати, тому що я їх зараз запакую знову герметично і вкладу, і буду чекати, поки мені ви дасте якусь пораду, як мені ось ці саджанці зберегти. Ну, ці ми, звісно, висадимо. Блін, можливо, і ті переберемо. Там теж, я бачу, такі тоненьких багато, щоб... Переберемо. Все ж таки ми переберемо. От зараз ми й переберемо. Це в нас антипка, це на вишню, на черешню. Ну, тут непогані. Є для зимового, є дійсно, що потрібно висаджувати на літню. Сортовка. Сортовка не відповідає зазначеному стандарту, так сказати. Але ціна вирішує все. Хочете краще? Воно буде дорожче. Хоча не завжди так. Взяв, я ж кажу, щоб вам показати, як що можна. По гривні гарні, які будуть рости там у нас на окулюровку, я думаю, вони виростуть. Все. Зараз розкриємо все ж таки. Ось ми тільки-но ми розрізали. Ще бачите, все воно зв'язано, щоб не було потім, що я щось додав, туди прибавив.
Ну, і бачимо. Ну, ось такі тонюсінькі. Ну, це тонюсінькі. Це на зимове брали. Ну, на зимове воно не піде. Ось на зимове ще може ось, дивлячись, які живці. Все це піде вже на дорощування. Ось це дійсно воно на літню окуліровку. Зараз ми переберемо, перерахуємо і побачимо. Не буду вас затримувати. Ну, нарешті ми пересортували. Ну, що я вам скажу. Ну, яка ціна, як я казав, це не це хай навчаються ті, хто продає. Буде також, якщо він буде дивитися, можливо, я йому відправлю це відео, не знаю, на каналі. Потрібно краще сортувати. Звісно, ціна, да, по 2 гривні, що ти, дядько, хотів. По 2 гривні, що купив, ти маєш. Ну, відібрали ми тут 34 таких, що ще щось можна на зимовому щепити. І 74 у нас вийшло ось таких, ну, звісно, порівняйте, ось таке і ось таке. Ну, ще тут можна щось щепити, а це вже піде по-любому на дорожчину. Тобто 30% щось можна, хоча це навіть оці саджанці не назвеш на зимову кольоровку. Можливо, людині треба пояснити, він вирощує личу, але він не розуміється, що таке на літнє, що таке. Ну, це ще дійсно такі по гривні, це ще можна те, що там посадити, хай воно собі росте, і влітку ми, можливо, на нього окулюємо. Підщепа для вишні, черешні, ну, теж бачу, є ось такі тоненькі, є ось це гарні, дійсно гарні, це йде на зимове щеплення. Ну, якщо запитаєте, то потім напишу, почому. Ну, теж щось там недорого, не пам'ятаю, чи по 5 гривень. Виберемо собі щось, передивимося. Є тоненькі, є маленькі, я думаю, це ми вже зимою будемо перебирати, не буду я, тому що ось розбере все. Зробили такий огляд, набираємося досвіду, набирайтесь разом з нами досвіду, робіть висновки і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займати свою справу і ось в цьому випадку робити її. Ну, знову ж, не можу я на продавця сказати, що він чомусь не правий. Дешева ціна, і ви маєте те, що маєте. Перебрали, маєте таке і маєте таке. Перебрали все, що вас влаштовує. Хочете по 5 гривень, купуйте по 5 гривень, таке, як ми в Волинсад купували, є огляд. Там дійсно, там бомба. Там бомба, там навіть занадто є перерослі. Але люди вирощують, люди стараються, люди набираються досвіду. Я ж кажу, все, тримаємося і буде все добре.